Облога з добою. Грецькі пекарі взяли в кільце середньовічну башту за допомогою величезного бублика. В місті Салоніки кулінари приготували так званий кулурі завдовжки 165 метрів. Вага місцевого смаколика становила тонну і 350 кілограмів. Цей бублик увійде в книгу рекордів Гіннеса. Організатори пригощали випічкою перехожих. До вечора від велетенського кулурі залишилися хіба крихти.